Більше 70 людей стали жертвами російських авіаударів у Сирії лише за один день. Жителі міста Ідліб та рятувальники кажуть, що принаймні 6 ударів влучили у багатолюдний ринок, урядові будівлі та житлові квартали. Місцеві кажуть, що відрізняють російські бомбардувальники, які літають на великій висоті, від гелікоптерів сирійської армії, що піднімаються значно нижче і скидають лише неприцільні бочкові бомби. Москва наполягає, що воює з терористами з Ісламської держави, однак повстанці та цивільні говорять про сотні жертв серед мирного населення.